Пані Надія з Романового села привезла на тернопільський ринок трьох своїх школяриків – другокласницю, п'ятикласницю та четвертокласника. І хоча до нового навчального року залишилось ще більше 3 тижнів, закупи до школи вирішили зробити завчасно. Вибирають канцелярію довго, бо кожному подобається різне. Одні хочуть зло, другі хочуть з кицями, треті хочуть з машинками. Та ще й список склали немаленький. Рюкзак, щоденник, зошити, ручки. Аби зібрати дітей на навчання, розповідає пані Надія, доведеться викласти кругленьку суму. О, 10 тисяч планую потратити. А ми вже сьогодні покупляли і рюкзаки, і спортивні, і кросовки, купляємо зошити, та все до школи вибираємо. Мамі першокласниці Ані дещо легше, принаймні рюкзак цього року купувати не доведеться. Мені Миколай приніс рюкзак. А кому купити портфель потрібно, то проблеми також нема, кажуть на ринку. Адже ціни тут на будь-який гаманець і стартують від 100 гривень. Портфель залежить ціна в залежності, з чого його виготовили і хто його виготовив. Наші фірми є гарні, такі як фірма «Ранець», фірма, вона робить дешевші трошки сумки, там відповідно в Чернівцях її виготовляють, доставка ближче і тому йде вони дешевші. Фірма «Вінер» є, фірма «Кайт», фірма «Перше вересня» цей день ніби як імпорт рахується, і вони вже йдуть відповідно дорожче. В них каркаси йдуть трошки кращої якості, бачите, в них катонове йде вверх, замки такі вже відповідно до цього, то вони вже йдуть від 400, 500, 600, 700 і до 1200 навіть. Недешеве і наповнення портфеля, хоча ціни, кажуть продавці, від минулорічних майже не відрізняються. 600, 800, 1000, залежить хто яке бере, бо є дешевший товар, є дорожчий товар, є дешевші олівці, є дорожчі олівці, то вже залежності від гаманця. Зошити від 2 гривень і до, якщо 96, 15 гривень, але якщо в нас беруть блоками, то ми даємо 10% знижки. Щоденники теж ми маємо, правда, трошки розпродажні, минулорічні 15 гривень даємо, бо малюнки міняються. А цьогорічні щоденники 30, 35 і до 100 гривень, якщо обкладинка йде шкірза. Окрім цін, не менше покупців цікавить і вигляд та оформлення канцелярського приладдя, адже кожного року мода на них інша, хоча смаки дітей в основному незмінні. В хлопців популярний футбол, спайдермени, в дівчаток лоли, тедіки, барбі. Кому що подобається. Старшокласники беруть щось нейтральне, квіти, природа. Аби зібрати першокласника до школи, то якщо купувати усе за середніми цінами, рюкзак з канцелярським приладдям обійдеться в 1000 гривень, кажуть продавці. Шкільний ярмарок на тернопільському ринку розпочався 1 серпня і триватиме до 10 вересня.